Всім привіт! Це канал Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. І зараз буде огляд дуже приємної для нас і дуже неприємної для наших ворогів новини. Німеччина таки наважилась надати Україні свої танки. Це офіційна інформація. Вона вже опублікована на сайті уряду Німеччини. Федеральний уряд ухвалив рішення про надання Збройним силам України основних бойових танків «Леопард-2». Давайте розберемо, про що йдеться у цьому урядовому повідомленні, буквально речення за реченням. Отже, цитую. Мета – швидко зібрати для України два танкові батальйони із танками «Леопард-2». Кінець цитати. Що таке два танкові батальйони? За натівською організаційною структурою, два батальйони – це 116 танків. Крім власне танків, танковий батальйон має на озброєнні броньовані машини піхоти, бронетранспортери, командні штабні машини, військові автомобілі. Але з усією цією технікою проблем не було. Її і так були готові надати. Основне питання, над яким ледь не півсвіту билося останні місяці – саме німецькі танки. Наступне речення із повідомлення. У якості першого кроку Німеччина надасть 14 танків «Леопард 2А6» зі складів Бундесверу. Кінець цитати. Ця кількість танків дозволяє сформувати одну танкову роту, тобто перший внесок Німеччини – це десь 1/8 від заявленої мети, але згадка про перший крок натякає, що може бути і другий крок, і третій крок. Також у повідомленні вказана версія танку А6. Це дуже важливо, тому що «Леопард-2» був розроблений ще у 70-х роках, і під цією назвою можуть ховатися цілком різні машини, як 40-річної давності, так і найсучасніші модифікації. Власне, версія А6, як можна здогадатися із назви, це вже шосте покоління цього танку, розроблене всередині 2000-х років. Ці танки відрізняються від попередників довшою гарматою, яка дозволяє використовувати потужні заряди. Наступна цитата. Інші європейські партнери також передадуть танки «Леопард-2». Кінець цитати. Я так розумію, йдеться про те, що Німеччина сподівається, що решту танків Україні нададуть інші держави, але про це трохи згодом. Ще одне речення із повідомлення уряду. Тренування українських екіпажів мають розпочатися найближчим часом у Німеччині. Окрім навчання, пакет також включатиме логістику, боєприпаси та обслуговування системи. І нарешті Німеччина видасть відповідні дозволи на передачу країнам-партнерам, які хочуть швидко доставити танки «Леопард-2» зі своїх складів в Україну. Ось такий маємо подарунок Україні на день народження її президента Володимира Зеленського. Давайте тепер подивимося, які ще країни приєднуються до цієї леопардової коаліції. Вчора, коли вже з'явилась ще неофіційна інформація про передачу Німеччиною танків «Леопард-2», з'явились і одразу дві новини від інших країн. Про це повідомляє український інформаційний портал «Мілітарний». Так, за даними норвезького видання DN, ця країна може передати Україні до 8 танків із наявних 36 у її Збройних силах. Наскільки відомо, Норвегія озброєна танками у версії «Леопард 2А4». Це трохи старіша версія сімейства «Леопардів», але саме вона зараз найпоширеніша у світі. Нідерланди також розглядають можливість надання Україні 18 сучасних основних бойових танків «Леопард-2», які вони орендували у Німеччини. Йдеться про версію А7, це ще сучасніша, ніж та, яку передають нам німці. Ми взяли їх в оренду, а це означає, що ми можемо їх купити, а це означає, що ми можемо їх подарувати, так сказав прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте у вівторок в інтерв'ю виданню ФАС у Брюсселі. Далі. Португальське видання «Корео да Манья» повідомило з посиланням на близьке до уряду джерело, що Лісабон розглядає можливість відправки до України 4 танків «Леопард-2». Журналісти португальські підкреслюють, що загалом на озброєнні війська у Португалії 37 танків 6-ї версії і 12 із них боєздатні. Водночас іспанська газета «El Pas» повідомляє, що Мадрид готовий долучитись до європейської коаліції щодо передачі танків, однак ні кількості, ні версії машин вони не повідомляють. Іспанія розглядає як передачу танків України, так і фінансування поставок з інших країн. Тобто або дадуть машини, або дадуть гроші, щоб оплатити машини в інших країнах. Остаточне рішення мають оприлюднити незабаром. Тут можна згадати, що саме Іспанія першою почала говорити про надання леопардів в Україні. Це було ще влітку минулого року. Але тоді це повідомлення викликало таку дуже гостру і негативну реакцію у Німеччині. І врешті іспанська міністерка оборони тоді відмовилась від цієї ідеї, мовляв, іспанські танки у неналежному технічному стані.
І ще одна країна, яка заговорила про участь у танковій коаліції – Швеція. Міністр оборони Пол Йонсон заявив, що Стокгольм розглядає можливість передачі своїх танків Україні. Йдеться про танки Stridsvagn 122. Це шведська версія Leopard 2А5. Таких машин на озброєнні скандинави мають 120 штук. І нагадаю, фінські медіа ще два тижні тому повідомляли, що уряд Фінляндії стежить за Німеччиною. Якщо надати Україні танки, погодиться і країна-виробник, і ще кілька держав, то фіни готові приєднатися до них. І як тут не згадати Польщу? Адже саме президент Польщі Анджей Дуда першим заявив, що надасть Україні роту леопардів. Це було ще на початку січня, коли німці відмовлялись навіть дозволяти це іншим країнам. І от вчора влада Польщі повідомила, що вона вже подала німцям офіційний запит, а також вчора генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зустрівся з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, і на спільній прес-конференції Столтенберг заявив, що рішення про передачу танків «Леопард» буде скоро. Нагадаю, йдеться про танкову роту із Польщі. Точної кількості танків ніхто тоді не називав, але можемо припустити, що теж йдеться про 14 танків, мабуть, версії А4. Отже, що ми маємо? Маємо анонсовані 14 танків від Польщі, стільки ж від Німеччини, 18 від Нідерландів, 8 від Норвегії, 4 від Португалії. Разом це 58 машин, тобто один натівський танковий батальйон. І ще не названа кількість від Фінляндії, Швеції та Іспанії. Ну, цей список, вочевидь, буде розширятися. Принаймні, агенція ABC News з посиланням на українського високопосадовця повідомила, що за підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн» 12 країн погодились передати Україні танки «Леопард». За інформацією джерел видання, Україна розраховує отримати 100 танків «Леопард» від союзників. Ну, а що наші вороги? Звісно, що такі приємні для нас новини не могли не викликати у російських пропагандистів унилої істерики. Соловйов назвав німців нацистами і погрожує «повторіть». І на цей раз уже не уходіть із Берліна. Хоча ми знаємо, що у сучасної російської армії якраз навпаки краще виходить «уходіть», ніж «не уходіть». А Маргарита Сімонян жартує, що після танків німці будуть постачати Україні газові камери. Теж жарт. Так собі, схоже, російські пропагандисти втратили натхнення. Ну і на цьому, мабуть, все. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо ви маєте зауваження чи пропозиції, пишіть його в коментарях. І якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.